Всем привіт. Привіт-привіт. Всім привіт. Усім привіт. Привіт. Друзі, ми вітаємо вас на прямій трансляції Cinema Challenge Hackathon. Хакатон – топова подія уже як мінімум тому, що ви можете виграти 50 тисяч доларів. Я не бачив такого призового фонду в Україні раніше. Це був мега-івент. Мега-івент в різних аспектах, і я сам прочувствовал этот кайф, который был транслировался от каждого участника. Неймовірна купа емоцій від команд, від менторів. Хакатон – це можливість зробити зум-ін і зум-аут у всі свої процеси, які ви робите на шляху старту вашого стартапу. Купа людей, які бігають туди-сюди, дзвонять, намагаються дізвонитись у зумі, відповідають комусь у слеці, пічать на камеру, висилають нам файли. Купа рухів, купа активностей – це онлайн-хакатон. Більше 1500 реєстрацій, 500 зареєстрованих учасників, 71 команда на старті, 66 міст, 12 країн і призовий фонд в 50 тисяч доларів. Cinema Hackathon – це вже велика історія, це вже велике ім'я. Це здорово, мабуть, що стільки людей з різних культур приймають участь в такому події. Реально вийшла опція синергія. Ми отримали декілька десятків рішень, які можна використовувати. Увидимся в следующем году. Будуть нові висоти, нові достижения і нові визови. До нових зустрічей!